Мачухи – громада у Полтавському районі. З 2018 року село отримує чималі рентні надходження з видобутку газу. Минулого року громада отримала майже 8 мільйонів гривень, що склало третину від річного бюджету ОТГ. Кошти використали з користю. У 2019 році тільки за перші 6 місяців вже більше 4 мільйонів. Завдяки закону про рентну плату ми отримаємо значні кошти для того, щоб наша громада швидше і успішніше розвивалася. Найбільший вклад у розвиток нашої громади здійснює компанія ДТЕК, завдяки якій у нас і створилося комунальне підприємство, комунальними силами намагаємося забезпечити чистий порядок. Загалом компанія ДТЕК «Нафтогаз» сплатила понад 50 мільйонів гривень з початку року до бюджетів різного рівня Полтавської області. Не лише ОТГ, але й обласний бюджет та сільські ради отримали чималі кошти. У Ковалівці Шишацького району підтвердять, життя у селі стало набагато комфортніше, відколи отримують ренту. Ще у 2018 році надійшла ще і рентна плата. Бюджет Ковалівської сільської ради збільшився у декілька разів, а саме ми мали за попередні роки надходжень до бюджету близько 1,5 мільйона гривень, а от уже в 2018 році ми отримали 13 мільйонів 400 тисяч гривень. За попередні роки нам вдалося втілити, я б сказала, досить багато важливих соціальних проєктів. Це і ремонти дитячого садка, будинку культури, амбулаторії, заміна вікон у Ковалівській загальноосвітній школі, встановлення станції очистки питної води, проведення водогонів. Попереду у громад великі плани. Планують відбудову старих та будівництво нових доріг, покращать благоустрій сіл та відновлять старі соціальні будівлі. Головне, стверджують голови громад та сіл, це відповідальність компаній та взаєморозуміння з газовидобувниками. ДТЕК «Нафтогаз» наводять як приклад ефективного партнерства та розуміння до місцевих проблем.